рух на Херсонщині можливий тільки в часі прориву Токмацького фронту. Об'єктивно, на карті Deep State, звісно, що ми бачимо повсякчас поступові такі просування, ось така фактично анімація зі збільшенням і розширенням зони контролю Збройних сил України і сірої зони на ділянці фронту Токмацького між Новопрокопівкою та Вербовим. Все це відбувається, все це об'єктивно відбувається. На Токмацькому напрямку фактично передові підрозділи ЗСУ, як повідомляється, взяли ключові висоти на північний схід від Новопрокопівки. Ось що важливо на північному сході від Новопрокопівки. Ці висоти дозволяють А контролювати Новопрокопівку, дозволяють Б продовжувати рухатися вздовж пробувати принаймні просування вздовж укріплених позицій тут Новопрокопівці, тому що я розповідав, що дорога від Роботиного та Новопрокопівки просто це зараз надзвичайно укріплений рубіж, який в лоб взяти неможливо. Саме тому наші захисники вирішили спробувати обійти із флангу і з північного сходу вдарити по ось таким укріпленим позиціям окупантів у Новопрокопівці. Фактично зараз те, що ми спостерігаємо на карті у контексті вклинювання в основну лінію оборони окупантів, починаючи від ось цієї точки Вербовому і закінчуючи тим, що навіть на карті Deep State ми бачимо щодо тих основних ліній, котрі зображені на аерофотознімках, на супутникових зображеннях, то по прямій це ділянка фронту близько 7 кілометрів, ви бачите, 6,83. Насправді, як зазначає, наприклад, аналітик Костянтин Машовець, уже до 9 кілометрів складає ось ця зона контакту українських захисників із основною лінією оборони або ж лінією оборони, котру будував російський генерал Суровікін. Тобто вклинювання, за оцінкою Машовця, вже складає становище щонайменше 9 кілометрів. У цей час, як я сказав, тиск на східній околиці Новопрокопівки дозволяють блокувати російські підрозділи, а то й розширювати український вплив на ту ділянку фронту, яка є надзвичайно укріплена, знову ж таки повертаючись Новопрокопівка, тут дуже багато російських підрозділів. Для чого це відбувається, ось таке блокування, зв'язування, сковування російських сил, та для того банально, щоб не отримати удару у правий фланг наших наступаючих сил, котрі пішли на Вербовий. Пішли доволі таки серйозно. Є повідомлення про те, що українські захисники досягнули вже західних околиць села Вербове, ось в тих таких точках, так само з висот заходячи. Сам населений пункт спускатися потреби, як зазначають наші бійці, немає, оскільки Вербове розташоване у низині. Але наразі щодо так само цього населеного пункту мушу повідомити, що всі ті чутки про входження у центр села, про ще якісь надто інтенсивні просування, ну наразі ці чутки не підтверджуються. Вербове все ще залишається під окупантами, тому це ще перспектива трішечки віддаленіша, і тут направду ще потрібно чимало зусиль докласти нашим військовим для того, щоб узяти Вербове. До речі, завершу уже із оглядом Токмацького фронту, тому що об'єктивно тут ситуація така, що тишком-нишком потрохи уже в окопах, в траншеях, по флангах, там де укріплені позиції окупантів є, там намагаються наші захисники по флангах обійти, але відбувається це просування. Правдивої інформації, а тим паче точної інформації, як я вже вчора говорив, з цього напрямку надзвичайно складно знайти, а тим паче складно її верифікувати. Чому? Тому що в різних точках намагається наше командування завдавати ударів окупантам, аби вони не могли точно зрозуміти, де місце головного удару. От, наприклад, минулої доби представники Нацгвардії повідомляли про успіх на лінії між Вербовим та Новопокровкою, де працюють, наприклад, представники 15-ї бригади Нацгвардії «Карадах». І тут, направду, інтенсивні бої відбуваються, на жаль, з втратами, на жаль, і з пораненнями. Є навіть, скажімо так, відео, яких демонструвати, на жаль, YouTube не дозволяє, але, на жаль, з двох причин. На жаль, по-перше, тому що це поранення наших військових, і там є біль, там є страждання, там є кров. Б, на жаль, чому це, я кажу, саме конструкцію використовую, на жаль, тому що, ну, YouTube, знаєте, погано реагує на зображення крові, хоча це реальність, яку, направду, потрібно доносити до людей, до громади, щоб розуміти реальну ціну і реальний стан справ на фронті, що це все
не настільки легко відбувається, як комусь може здатися. Хоча я розумію, що це все банальності. Ті, хто мене дивляться, то я думаю, це люди, котрі розуміють, що ціна на фронті сплачується надзвичайно висока. Але коли хочете побачити, зокрема, і це такі відеоматеріали, то, звісно, запрошую вас долучитися до мого авторського телеграм-каналу «Пихньо», «Пихньо» нижні підкреслювання «Ньюз», або в пошуку стрічки телеграму, або ж в описі знаходьте пряме посилання на мій авторський блог. Там, зрештою, можу ділитися такими відео. До речі, ще, як я сказав, завершуючи із токмацьким напрямком, одну важливу річ забув сказати по лівобережжю. Це вже навіть не Херсонщина, і це навіть не стільки лівобережжя. Коротше кажучи, Кінбурська коса, Кінбурський півострів. Географічно, адміністративно це Миколаївщина. Так ось, у самому краю, на самісінькому фактично перешийку, чи то як то правильно сказати, мене виправте ті, хто, друзі, краще знаються на термінології морській. Ось тут, безпосередньо на самій Кінбурнській косі, в точці, яку я демонструю, минулої доби було оприлюднено відео окупантів, що вони завдають ударів по позиціях наших військовослужбовців саме ось тут, уже на косі. З цього ми, звісно, робимо два висновки. Перший, що наші захисники є на косі Кінбурнській, що там напевно, що немає росіян, але й робимо третій висновок, що не потрібно спішити поперед батька у пекло, тому що цей статус-кво, ну, наразі ще доволі таки хиткий. Це справді цікава ситуація, те, що росіяни показують наших бійців на косі. Це, звісно, дуже цікаво і дуже перспективно, проте ще раз попрошу вас не робити поспішних висновків ні щодо очікувань, ні щодо реально висновків того, що все, ЗСУ вигнали окупантів із Кінбурнської коси. Наразі українські захисники присутні на Кінбурнській косі. Це все, що на нинішній час можна повідомити. Перемістимося з Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя на Донеччину. Донеччиною є Бердянський напрямок фронту, хоча тут перетин фактично Запорізької та Донецької областей. Той же Машовець, якого я сьогодні вже згадував, він повідомляє, що окупанти відвели свої основні бойові підрозділи на Бердянському напрямку, а саме 394-й мотострілецький полк і 247-й десантний штурмовий полк. Вони повністю завершили відведення передових підрозділів цих двох угруповань, двох полків 394-го і 247-го десантного штурмового на рубежі приютне, завітне бажання по цих селах. І, на жаль, як зазначає Машовець, варто сказати, що досить успішно для себе ворог відвів такі свої передові загони без значних втрат. Як я читаю це повідомлення? Ось відведення передових загонів на лінію приютне завітне бажання. Що відбулося вирівнювання лінії фронту, зокрема, і в межах такого виступу? Думаю, що найближчим часом, ну, доля цього виступу і так чи інакше вже була приблизно зрозуміла, але я очікую, підозрюю, що найближчим часом ми справді станемо свідками або офіційної інформації, або змін на карті Діпстейт, що дуже близько ледь не до офіційної інформації, оскільки аналітики Діпстейту дуже скрупульозно підходять до верифікації інформації. Так ось, я думаю, що про зрізання цього виступу ми дізнаємося найближчим часом. Наразі ж лінія фронту, ну, як зазначає Машовець, пролягає по рубежах приютне завітне бажання, куди відступили передові загони російських військ. Більше з цього напрямку повідомити якихось новин або ж іншої інформації я, друзі, вам не маю.